все добре, не могли досути. Було так живу, не мов літаю я, так не мов літаю я. Кожну мить колись зі мною ти. Я на небі,
Сила Бог благословляє на ту землю і цей прекрасний куточок на землі українській. Добрий вечір, добродії, добродійки, мужчини і жінки, панове і товариші. А знаєте, я скажу по-нашому, здоровенькі були, отут аплодисменти, це головне, це обліски. Здоровенькі були дідусі, бабусі, парубки, дівчата, бабки з дітками. І дітки з бабками, президенти, є президент, будуть президенти з бочкою, будуть, президюнчики, ну, напевно, це мікрофон, да? Це не я вважаю, президента, всі, жовті, сині, білі, вишиванка, червоні, демократи, соціалісти, партійні, безпартійні, радикали, неформали, анархісти, консерватори, артисти, які теж хочуть їсти. Будьмо разом. Спасибі, що ви у нас є. Святом вас. Спасибі. Ви знаєте, я так скажу, я не є цей професійний цей конференція. Невідучий, навіть вибачте на слові цей, що на весіллі всіх запрошує і перший наклюкується, як я згадую. Да, не тамада, я екстрасенс. Екстрасенс. В розумінні, хто сміється, того все. Правильно, розсосеться. Нерви, спайки. Гаманці, не дай Бог. Я зараз проведу невеличкий сеанс. Міхотерапії. Прошу вас бути уважними. А знаєте чому? Тому що мені, народному артисту України, Анатолію Демчуку, автору гумористу, хочеться кожен день, щоб мій народ, незважаючи ні на що, більше усміхався. Це дасть йому сили пережити всі біди і незлагоди. І тому я запрошую на сцену свого брата, близнеця. Я хвилююся, ви знаєте, я нормальна людина, жива, хоч я на сцені вже, я не знаю, і пам'яті нет, стільки лет. Знаєте, хвилююся, але нічого не зробиш. Ви ж прийшли, я до вас їхав.
своїм побратимом 2 метри красоти півцом через перевали. І мені дуже хочеться, щоб у вас був хороший настрій. І ви знаєте, я зараз вам покажу, як треба, справді, от артистів, от тих, що ви запросили. А запросили ви мене, знаєте, хто? Пан Йосип, мій давній приятель, ваш голова, оплески йому. І Володимир Шепета, керівник ансамблю, я їм вдячний Україну. Тому вони не забувають українських гумористів, бо я лишився один практично. Я вам покажу, як треба артистів на роботу. Сам колись я був артистом, я народився в селі Загірці на Тернопільщині. Я був артистом от з такого маличку доця. А потім ріс, був теж артистом. І дивили, а своєто все. Там, де народ, виріс каштанчик, ріс там і банчик, а макіянчик, він пив сахаранчик, юмор це банчик, та найбільший він любить танцювати танчик. Ми переможемо, я не сам потанцюю, а переможемо обов'язково разом. Грай, дим, усіки венцо, там голова паду черно. Грай, дим, у сумку гарданчик, най потанцює пан макіянчик. Грай, дим, усіки венцо, там голова паду черно. Грай, дим, у сумку гарданчик, най потанцює пан макіянчик. Пай потанцює пан макіянчик. Знаєте, і вони хочуть, щоб ви вас любили. Я би їх вдягнув. Це що ж?
Ну, і я працював з батьком. Ну, тільки мене знайти. Він казав, де пройшли, вода, як врагів і гукаємо. Що так був би бабу, як життя? Важко з бабою на старості. Ну, правда. Ой, не кажу, коли роботи багато. О, робота, робота! Коли тебе в холєрі переробиш, ані кана! Якби баба була ще помілкована, а то, що ти скажеш, парашутістка, понімаєш? Постоянно десь шляється. Діти порозбігалися. Я раніше, коли був маленький, думав, звідки діти беруться. Тепер думаю, куди вони в холєрі подівалися. Внука мені часом припруг, так він хати не тримається. Хлопці, не повірите, подіть котяка! А в день пухне в одіялах, по дошках перемога до нього по-чоловічому, по-нашому. Кажу, ти слухай, що ти час стаєш ночами, як кінь жеребний. Може ти женити, кай дід, може я й женився. Женися вже, женися. Хто тобі не дає? Каже, дід, понімаєш, ніхто не дає. Не пов... Синок, ти що? Ти вийшов замість мене виступити. Я думаю, що чуть-чуть повальщини вони не скінчили. Я їх лишу так дозірувати, а я до вас буду їздити довго ще. А зараз я хочу сказати, знаєте, Лепс, Михайло, ну зараз вийде мій творчий брат, Інна, молодший. У нас ним різниця трошечки так, більше 10 років. Ну 12! З хвостиком, 11 з хвостиком. Ну характерно! Характерно, що я ніяк не можу онуків дочекатися, а оце 2 метри красоти вже має. Чому секрет? Ось він красавець. Зараз, ви знаєте, Лепс Михайлов це одне. Ну як його порівняв мені з ними? Ви почуєте його голос? Його порівняв з нашою легендою української писанності, який прожив 91 рік. Дмитро, молодець! Михайлович Гнатюк! Герой України, народний артист України. Оце не тільки по фактурі, а й по голосу. Дмитро Михайлович любив мене за гумор, ми завжди з ним спілкувалися, а його за прекрасний голос. Зустрічайте, композитор, співак, його пісні співають найкращі, найкращі співаки України. Воістину, композитор, співак, заслужений артист України Павло Брижнук. А з вами Анатолій Демчук, народний артист України. Доброго вечора. Доброго вечора, великий битку, бичків, прекрасне селище в цьому місто. Нині і на Україні нема таких міст, як великі бички, такі прекрасні чарівні люди, такі чарівні красуні. Таких дівчат в Києві немає, так що ми вас запрошуємо. Може ви сюди трошки подійдете, так будемо? Чи так удобніше, да? На шашлик, на шашлик. Отже, я вітаю вас всіх з Днем Села. Щиро вдячний господарю вашого села, Йосипу Михайловичу Бужуку. Я Бужук, він Бужук, від Бога. От, бачите? А разом ми Мрежук, добиваємо жука, щоб не їв картошку. Щиро дякую Йосипу Михайловичу за таку гарну, чудову зустріч в такому карпатському, закарпатському селищі. Аплодисменти вашому газзі, як вас кажуть, справжньому господарю. Спасибі і для вас всі про кохання і про життя. Забудь починаю, для всіх закоханих. Діти, танцюємо разом! Помагайте, так легше буде. Потрошки буде так. Я нам дає руку. І так і на пам'ять, які бачу вас. Весна і ля. Ми знаєш, я чиї кохання висвечу. Любов моя. Як для тебе серце кожен слова, що ми не свій разі. За тебе я вас найлюбі, заміру тебе розлуби, коли тебе розсіл, завіти. За тебе я вас найлюбі, заміру тебе розлуби, коли тебе розсіл, завіти. Тебе я
щастя вам і Божого благословіння! Не буду звідси, не поїдемо. Дівчонки, супер, хлопці такі, треба. Але артисти в законі, музиканти в законі, хлопці, нас не вбити. Ми тільки моргаємо, ніколи не заберемо себе, якщо залишимося, то нас приймете. А наступна пісня присвячується вашому прекрасному, благородному українському селу Великій Печвів. Пісня «Українське село» сьогодні присвячується вам і разом з вашими квітами, квітками. Українське село сьогодні! Велику Печвові! Дякую! Музики чуть-чуть більше вам слово. Українське село, маленький чоловіч, я не можу перебатись. Українське село,
Бобрович, дуже вдячний йому, що він колись давним-давно мене сюди привіз в своїй країні. Ми сюди приїжджали із таким, ще був малолетка Михайло Хрома. Сьогодні він з'їздив, ми тут виїздили, у нас все, що тільки можна. От, і така була вже певіця Ніка Ньютон. І ми з вами з ними тут каталися лише не Ньютон, ніхто не був, але ми з Іваном Дмитровичем катались по цих ваших красивих селах, по ваших красивих містах. І наступна пісня присвячується прекрасним дівчатам на ім'я Христина, які народилися в Карпатах! Весілля на поклону! Я не знаю.
наступна пісня, я хотів би, щоб ми трошки розслабилися, дійсно співали разом. Знаєте таку пісню? Я самі бачу вас за селом на дорогу. Знаєте? А чому мене так сумніє? Говінь, я запрошу на говінь вас.
більше не можна, що самі живі, самі живі. Що дякую? Ти моя, Віка Сумка. А ну давайте разом. Сумочку, не ти сумка. Хто ти по гороскопу, скажи? Козирог супер, я скарбована мана. Є ще козироги? А риби є, а й ви? Віці? Нема. Все одно ви всі пішовте мої. Я, як мій тато Козирог, такий. Ну і що молодий? Огонь горить, дрова рубаєм, діти народжуються. Щиро дякую, прекрасна пісня, правда? Щиро дякую, Вікторію, я цей день ніколи не забуду. У вас всі красиві, бандітки, брюнетки, всі бомба. Сидосик Михайлович, молодець. Це тільки може бути справжнього мужчини, справжнього господаря. Великі бички, спасибо! Дякую! Наступна пісня, будь ласка, включайте, яка в нас. Сирік, ага, Слов'я, Угорі! Прекрасна пісня, яку написав мій прекрасний побратим і друг Микола Мозговий. Він раз дивиться з небес, і сьогодні знову виходиться ця пісня вас в великому бичкові. Слов'я на сину все зачу, наше, і на своїх людей.
Ага. У друзі тут три ключики, один маленький, два великі. Йосип Михайлович просить, хай відійдуть і заберуть. Звукорежисера відвідь, будь ласка. Ключики, два великі, один маленький, хтось втратив. Гатує, зайде. Щиро дякую, дорогі мої, а це наступна пісня, хотів би подарувати, власне, моєму прекрасному другу і прекрасному українцю. Це разом із народним артистом України Андрієм Бориденко. Не мовчні війни, одноразово інші були, певно. Першого національного інтера і так далі, і всяких каналів. Не мовчні сьогодні присвячуються вашому справжньому гості, справжньому господарю Йосифу Михайловичу Божбаку і чарівній пані Валентині. І вам! Васильку, не мовчи, будь ласка. Не мовчи, можна зупинитися. Васильку, зупинися, будь ласка, не мовчи. На мене зробити тут увагу. Не мовчи, присвячується Йосифу Михайловичу, пані Валентині. Thank you.
На вашій землі почалася прекрасна пісня, і почала там, що облетіла весь світ, і на ній вже 20 років. І сьогодні пані Валентині, пані пану Йосифу Михайловичу присвятив цю пісню, приїхав сюди і присвятив. Пану Дрима! Справжнім господарям! Браво, спасибі, пані Валентину! І знову для всіх закоханих прекрасну пісню, яку написав теж спеціально приїхавши сюди. Сирень, сирень, про любов, для всіх! Воу! Маестро, маестро, шановні! Сирень, сирень! Сирень, слітав наш посилінь! Кузо, кузо, кузо! Как низко ты счастливый без лучка, Улыбки, мои сомнения, Судьба поставила в любви нам ложку, Любовь свою ему не смирили. И что ты, как жаль, что ты не вместе, как жаль, любовь прошла. Серьезно, на том же месте, сирень меня с ума свела. Сирень, сирень, любви начала. Сирень, сирень, тогда свела. Помнишь, как любовь рождала? Ты помнишь, как любовь прошла? Сирень запахнется сквозь воду. Забыть любовь все не могу. Счастье склонно темный покой, своей душе всегда я люблю. Спасибо! Как жаль, что мы не вместе, как жаль, любовь прошла. Сирень растет на том же месте, сирень меня с ума. Thank you.
далі запрошую знову народного артиста України, нашого любимця Анатолія Демчука! Мій творчий побратим, воїстину композитор-співак. Ви знаєте, гордість нашої української писемності, заслуження артист України. Павло Мизук, сьогодні з нами на святі! Паша, це не аплодисмент, це знущання. О, оце оплески! Люди добрі, хай хоч переодягнеться трошки. Хлопець зовсім прийв. І ви знаєте, ми з Павлом їхали, нас везла, ви думаєте, дівчинка, вона бухгалтер. Вона нас везла. І везла вона нас, а зараз оце надвечір'я, така прелість, правда ж? І я зразу згадав, я потім вернуся до цієї теми, чому я? По білету і по праву кожен зручно в крісло сів проти ночі. На Полтаву взяв свій курс автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу страх. Я лупни проспаді боюся. Розбуди мене. Розбуди мене в лубнах. Розбуди лише самочку. Добре. Той пролік. Сіла бабця у куточку і схилилася на бік. Та водій. А що то ви розпівались так, товариші? Ану всі в зал. В зал. В сад. Всі в сад. Всі в сад. Доця. А ти будь. Ладно. Розбудилися, синочку, добре, дорогий рік. Сіла бабцю у куточку і схилилася на бік, та водій аж за лубнами спохватились, що винуват, розвернув машину з нами і везе стар назад. Чого тихається? Не в дусі, хоч і з власної вини, врешті став. І до бабусі вигрузалися. Лубни, а бабуся із куточка. Ні, синок! Рукою мах. Це казала мені дочка, з'їж таблетку у лубнах. Проста, наївна усмішка, розумієте? Я вчився писати на таких вже. Це, коли я їхав, зараз згадав, у вас, знаєте, багато село, автомобілі, да? І я згадав, у мене такий сусід, він купив, взяв кредит, купив Євномарку, БУ, ЧБУ. Це дід мій. Я був таким молодим, дід каже, я прийшов, дивлюся, Анатолій Васильович до мене. Він опінтований повністю. Геть вуха в пісі. Я як в нього почала нечистки. Слухай, ну, що сталося, він каже, дід, купив я Євномарку, виїхав на Соше, причалив 160, смотрю, мене запорожець обганяє. Я думав, я стою. Вийшов посмотрець. Це просто, коли я їхав, нас цією дівчинкою, да, зупинив цей патруль. А нас же зараз патрульна служба. Це був ще даїшник. Даїшник зупиняє автомобіль. Старший сержант патрульної служби Сидоренко. Ваші документи, водій. Здоровенький. Ваші документи, що ви сказали? Спека неймовірна. Документи, говоріть голосніше. Ваші документи ви порушили. Що ви кажете? Говоріть, ви глухий? Документи ваші, права, говоріть голосніше. Спека неймовірна. Ви глухий? Ні, я погано бачу. Ви глухий, я бачу. Глухий і сліпий. Не чую. Ей, водій,
Як ви їздите? Спасибі, я не курясу. Тоді скажіть, он чорна стрілка. Направо, закреслено. Володим приїжджав до діда, він, у вас є хлопці, які дуже, знаєте, я до них приїжджаю, тут в госпіталь, да, військовий, до хлопців. Вони там без рук, без ніг. І коли я їм починаю щось таке читати, знаєте, то я їм читаю бувальщини, тільки бувальщини. І вони так усміхаються, ой, пісню під гітару, ой, стояла хата, вимита росою, там жила дівчина з русою косою, ой, стояла хата. З білими дверима, там жила дівчина з чорними очима. І хлопці взяти однією рукою її по гітарі. Мені сльози течуть, я не можу. Я готую, тривожі ластівки літаю. Хоч не годі ще, а теплою літо. Рідна хата з сумом споглядає. Маму забирають у місто діти. Хлопці так слухають, знаєте, це ж кожен переживає. На високий поверх і квартало, на низеньку лавочку дворі, щоб ночі з вікон споглядала, як за нею в небі плачуть зорі. Це унікально, розумієте? А бувальщини я їм читаю простіші. Кажу, хлопці, я ж такий був, як і ви. Приходив до діда, до мене до діда, і каже, дід, ти, я тут, я знаю, що ти недавно пристояв при службі, з армії прийшов. Скажи, досипають нашим воїнам порошок, щоб не кортіло до жінок? Я кажу, дід, напевно, з економічними проблемами вже не сихать. А нам посипали. І що характерно, тільки тепер подійствувала. Дітинко пішов до фельдшера, у нас Надя, вона фельдшер і ветеринар в одній особі. В неї тільки одна зіленка, більше нічого немає. Він приходить, каже, дід, ви знову приперлись. Так, Надя, у мене, знаєте, в мене проблема. Що, дід, знову сталося? Вам 93 роки, чого ви шастаєте постійно до мене? Мені, доця, Надя, мені, я знаю, скільки мені літ, і пам'яті нет. А я все, знаєш, мені вже немало, а я бігаю до тих, як їм, дай Боже пам'ять, забув їх, хто його на виборі знов, поки йшов. Дівчат! Так ти мене не з'єр, ти козак. Воно, звісно, так, але я не пам'ятаю на ніщо. Музику будьмо! Гей! А, чо, чо! Перекинуть ми браття, друзі, келих до дна.
побратима у вишиванці. Зустрічайте композитор-співач «2 метри красоти». Легені української писемниці, заслужений артист України Павло Грижук! Анатолій Демчук! Ми вдвох! Ми з вами, дорогі наші! Зі свята вас! Ми бажаємо вам любові, миру! І щоб наша держава була найкраща! Єдина найкраща в світі держава – Україна. І ніхто вам не потрібний. Ми самі собі раду дамо. У нас хай живе любов, мир, діти ростуть. І ніколи в житті не буде духу якогось там лиха. А для вас прекрасна пісня великого нашого карпатського українського співака Назарія Ремчука. Родина! Від батька й до сина з вами! Всіх, хто брав участь в організації сьогоднішньої
свята, будь ласка, ви можете вийти всі на сцену, якщо є побажання, звичайно. Я думаю, що пан Йосип без слова кожному хотіти сказати теплі слова в честь нашого українського прекрасного чудового свята. Шановні односельчани, я хотів би щиро подякувати заслуженим артистам України Павлу Брижуку і народному артисту України Анатолію Демчуку за такі прекрасні українські пісні. Я думаю, що це не остання зустріч з ними. Будемо запрошувати їх знову і знову, щоб радували нас своїм талантом. Щиро дякую Йосипу Михайловичу за довіру, за те, що запросили до себе, себе в рідне село, до своїх земляків. Дякую! Зараз солити поряд можна. Або давайте ще раз бережімо тобі золоті. Подаруємо для всіх батьків і матерів нашої української землі. Будьте щасливі! Хай вам щастить! Бережіть дітей! Бережімо тобі золоті. Для господарів, для вас, дорогі друзі. Будь ласка. Ми ніколи
що до нас прийшли, підійшли люди, котрі українці з того боку, ТСЕ та Мармурощина, ціла область українців. І вони переїхали все на це свято, і раді вас слухати, і казали, щоб обов'язково за них сказати, що є українці, які за межами ТСЕ, і дуже поважають українську пісню, раді вас сьогодні почути були. Всім вам дякуємо щиро, до всіх бісківців, буйні аплодисменти. І наша така просьба, щоб чоловіки не були дітей, щоб чоловіки, щоб були вас ваші діти, але батьків щастя, віру, злагоди і щоб і добра, і перемоги. Спасибі, що ви в нас є, до нових зустрічей. Спасибі вам за наших дітей! Спасибі вам! Великі батьків! Ноєта! Спасибі! Зі святом і всіх з днем народження, коли це день народження! Аплодисменти! Ваш батько, ваш господар, Йосип Михайлович, ваш друг, пані Валентина, його дорога дружина, Володимир, Шепета, ваш головний міністр культури вашого району, наш друг Володя, дякуємо, дорогий тобі. І народний артист України Анатолій Демчук, закрімо! До нової зустрічі! Спасибі! Ну що ж, до нової зустрічі, якщо ваша ласка, ми з задоволенням ще раз і ще раз подаваємо цей хребет. І вже будемо їхати до вас як до давніх, прекрасних, дорогих, рідних людей. Спасибі і свято вас! Щас! Woo!